Конституція України – молода, але мудра. Вона демократична та людяна. Третина її статей присвячена нашим правам і свободам. Я українець, і я маю право на власну думку і слово. На прапор. Він сьогодні синя-жовта місць. Я українка, я маю право на суверенну, демократичну та правову державу. На рідну українську мову. На гімн. Його сьогодні співає весь світ. Згинуть наші воїни. Маю право знати в обличчя героїв. Ми щодня наближаємо перемогу України. Україна неподільна. Її територія цілісна. Разом ми сила. Нам чужого не треба. І на наше не зазіхайте. Свобода – це наші крила. Україна – непереможна країна.